Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я вам дуже дякую, що ви підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Ми бачимо по статистиці, що чимала кількість вас, хто дивиться моє відео регулярно, не підписані. Можливо, забули. Тому зробіть це просто зараз. Дякую! Ви часто мені надсилаєте у Фейсбук і в наш Телеграм-канал відео з різними мудаками, які у транспорті, в місцях громадського харчування, на лижних курортах ображають військових. Говорять з ними хамські, зазвичай російською мовою. Все це супроводжується таким шлейфом, який я називаю «мудак-стайл». Схожа історія сталася в Буковелі. Я нагадаю вам ці кадри. На них чоловік образив військового, який перебував на реабілітації в Буковелі. Конфлікт виник після того, як захисник зробив зауваження цьому мудаку через російську мову. Відео виклав військовий у своєму тіктоці. На цьому відео агресивний чоловік в халаті з кухлем пива називає військового лошарою та провокатором. Подивіться на цього мудака. Звідки? З Бахмута. Ну? Виїжджай туди, свій парк. Чого ти тут сидиш? О! У наступному відео військовий пояснив, що перебуває в Буковелі на реабілітації і психологічній, і посттравматичній. За його словами, за кілька днів перебування там він чув багато образ в бік Збройних сил України. Вчора я чув, що ЗСУ – це худоба. Сьогодні також ЗСУ називали не дуже добрими речами. І відео, як і попереднє моє, ось, оце чувак, який сказав, какая разниця, і там, типа, ти чмо, їжджай далі в свій Бахмут. Саме тому сьогодні я присвячую відео цьому мудаку, аби про нього знала вся країна. І він був прецедентом для тих, хто і в подальшому буде, наприклад, сидіти в центрі Києва, курити собі кальянчик, крутити в руці барсетку і розповідати, хто такі ці мудаки, вообще за що вони воюють, я що дурак туди їхати. Так, такі є, навіть у 2023-му, переживши повномасштабне вторгнення. Але повернемось до цього мудака Буковельського. Чоловік, який образив військового на відео, проживає в Черкасах. Його звуть Олександр Фатула. Майже одразу після того, як відео випало з ним в мережі, сплили подробиці його біографії, виявилися доволі цікавими. Прям під стать абсолютно його заявам. Як виявилося, друзі, цей Фатула був двічі засуджений. От перед моїми очима зараз його справа. Проте зміг за дивним збігом обставин вийти сухим із води і не отримати покарання. У нас же судова реформа відбулася, ви в курсі. У 2014-му людина з таким прізвищем, це легко знайти в мережі, створила організовану групу, яка спеціалізувалася на незаконному виготовленні алкогольних напоїв. Двічі притягувався до відповідальності за нетверезе водіння автомобілю. Ми відкрили реєстр судових справ. І що ви думаєте, друзі? Бінго! Там, згідно кримінальної справи, в матеріалах якої він у складі ще групи осіб розповсюджував у Черкасах незаконно виготовлені алкогольні напої. Але заплативши 51 тисячу гривень штрафу, опинився на волі і взявся за старе. З огляду на те, що, друзі, психологічний стан зараз всіх нас спонукає до купівлі інколи алкоголю, справи у цього Фатули були класні. Саме тому є можливість поїхати відпочити трохи від алкогольного бізнесу в Буковель. Вдруге, Фатулу засудили у 2019 році. Друзі, це сталося за торгівлю фальшивим алкоголем, тобто те саме. Він мав би отримати від 3 до 5 років позбавлення волі, але заплативши штраф всього 20 400 гривень, Фатула знову вийшов на волю. В Буковелі Фатула був не один, але і леді його там була, дружина. Олександра звати її Юля Фатула. У своєму інстаграмі вона називає себе жіночим коучем, енергопрактиком. Ще раз, жіночий коуч, енергопрактик. Провідник, дівчина, між духовним та матеріальним. Та має 58 тисяч підписників.
Ну, на жаль, ми б вам показали фрагменти цього інстаграму, вони показові, але дівчина позакривала інстаграм, а одну сторінку взагалі видалила. Та, втім, скріни не горять, і журналісти та й прості українці вже встигли заскрінити вміст сторінки цієї Юлії. Виявилося, що під час повномасштабної війни жінка побувала у Ніці, Монако та Шарм-ель-Шейху. Цікаво, що на одному із відео з курорту в кадрі присутня і чоловіча рука з огляду на статуру, ймовірно, мудака Олександра. Згодом наш буковельський герой записав відео в присутності правоохоронців, де перепросив за свою поведінку. Подивіться це відео. Я розмовляв, я хотів вибачитись, але ситуація вже так, як все здалась, так вже було тяжело, як говорю. Поки не приїхали ви, і ситуацію я не урегулював. Не врегулювали? Не врегулювали. Я вибачаюся перед Олександром, перед ЗСУ, за те, що я сказав за бак. Олександр, вибач. Вибач. За наш розговор, за нашу ситуацію, я не хотів нікого обидіти, тим більше воєнних. Ну, я не вірю жодному слову тих людей, які коли-небудь, зустрівши навпроти себе військового, який проходив реабілітацію і зробив тобі зауваження за російську мову, за мову країни-агресора під час повномасштабної війни, аби людина так реагувала, вона має так жити, з такими принципами. Це все в суспільстві формує загальну думку щодо ставлення до військових. Ви пам'ятаєте, у нас був вже такий кейс, коли було так зване АТО, і коли військові через певну не завжди доброзичливу оцінку їх громадянським суспільством, а таке було, і мене це дуже сильно дратувало, мали такий наратив. Їм не хотіли здавати квартири, їх не надто поважали у транспорті. Коли вони мали право на безкоштовний проїзд, їх звідти виганяли. Ну, я думаю, що зараз вже до всіх дійшло, насправді, ким є військові. І мені би хотілося, якщо ви раптом побачите такі випадки на вулицях ваших міст, або зможете це зняти, або не зможете це зняти, щоб ви реагували на це і розповідали про це в соціальних мережах, аби подібних буковельських мудаків не було. Ну і я думаю, що красномовніше за мене скажуть хлопці з Бахмуту. Зокрема, Дмитро Кухарчук, ви знаєте Сліпа, він був не раз у нас на YouTube-каналі. Я робила з ним інтерв'ю, до речі, якщо ще не бачили, прогугліть «Азов Сліп». Дуже круте інтерв'ю на моєму каналі. Так от він зараз якраз там. Там, в Бахмуті. Відсіжується, як каже наш буковельський мудак. І я думаю, що його звернення до подібних буковельських героїв і до всіх, хто не поважає військових, стане прекрасним завершенням цього відео. Такі резонансні випадки, які трапляються у суспільстві, не можуть пройти повз нашу увагу. Безпосередньо ситуація стосується того, що військовий, який проходив реабілітацію в Буковелі, почув фразу «Ну такий жертвий Бахмут, чого ти тут відсіжуєшся?». Я не знаю, що цьому передувало, я не знаю цього військового, я знаю, що всім українцям, всьому світу відомо, що найгарячіша точка на планеті Земля – це сьогодні Бахмут. Найбільші бої на всій планеті сьогодні точаться безпосередньо у Бахмуті. І ми не можемо пройти осторонь, ми не можемо залишити це без відповіді, тому що ми розуміємо, що кожен такий Фатула, це вже може стати іменем нарицательним, як колись став тітушка, може дозволити собі таке по відношенню до нас, коли ми поїдемо у відпустку, поїдемо на ротацію, може колись це станеться. Можемо зіштовхнутися з подібними випадками. Коли я почав дізнаватися цього Фатулу, чому мене безпосередньо це так зацікавило, тому що він з Черкас, я теж Черкас, і там в Черкасах всі один одного знають. Я його не знаю, може десь наглядно бачив, але Черкаси – це таке місто, де в принципі всі один одного знають. То за годину мені людей 30 скинули про нього інформацію. Жодного хорошого слова, займався спиртом, нелегальним спиртом, має кримінальне провадження за водіння в нетверезому стані і багато іншої цікавої інформації, яку я видаватиму поступово. Ті вибачення, які він буцімто приніс, ну це не вибачення, вибачення виглядають не таким чином. Хочеш вибачитись, хочеш довести, що ти справжній чоловік, приїжджай, ми тобі дамо бронік, каску, РПГ, підеш зачищати посадки.
А якщо ні, то приїжджай на нейтральну територію, наприклад, там приїдемо, зустрінемо тебе десь у Краматорську, наприклад, в тому самому. І розкажеш нам свою позицію і чому ти собі дозволяєш такі висловлювання. А до цього моменту, друже, будеш нерукопожатним у суспільстві. І тут проблема і питання не тільки в тобі, не тільки в ньому. В тому, що на даному прикладі я хочу навчити абсолютно всіх, як себе поводити не треба. Є військові, які інколи теж собі дозволяють в емоціях некоректну поведінку по відношенню до цивільних. І такі випадки ми теж пресікаємо. Але в даному випадку цей випадок однозначний, оскільки фраза звучала саме про Бахмут. І ми такого пробачити просто не можемо. Саме тому я звертаюсь до усіх, щоб це питання, да, не було, як і багато інших питань, питанням однодневкой. Це питання має мати суспільний резонанс, оскільки, ну, це один випадок, да, ми ж розуміємо, що таких випадків багато, але їх може бути більше. Так от, для того, щоб їх не було більше, для того, щоб у суспільстві існувала взаємоповага, існувало розуміння між військовими і цивільними, між військовими і військовими, між цивільними і цивільними, ми маємо навчати людей. Чому ми? Тому що, напевно, ми як військові сьогодні маємо на це таке моральне право. Що ж стосується дружини цього Фатули, взагалі не люблю говорити про жінок, але так само від неї звучали, точніше не звучали, да, вона викладала там скріншоти в себе на інстаграм-сторінці про те, що всі військові ПТСРщики, всі вже пропащі люди, всім потрібна реабілітація. Ну, дискредитувати військового, людину, яка воює, я так само не дозволю. Тому ясно, що за слова і дії жінки відповідатиме чоловік, але відповідатиме. Це сказав Дмитро Кухарчук, який воює вже третій місяць на Бахмутському напрямку. І Дмитро так само з Черкас, як і той буковельський, а насправді черкаський мудила. Не мовчіть, друзі, захищайте наше військо, адже воно наш щит і наш меч. Без них навряд чи б я зараз записувала це відео. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. У нас свіжі відео і новини щодня. Ви маєте знати правду. Сьогодні моє відео присвячене черговому звірству, про яке неможливо мовчати. Ви скажете, Яніно, навіщо ти нам це показуєш? І так, психологічний стан важкий. Але ви маєте знати, що відбувається, і нехай ця лють викличе у вас бажання ще більше допомагати ЗСУ. Ну, якщо серед ваших друзів або знайомих є люди, які ще сумніваються, можливо, хтось з іноземців, хто насправді ворог, хто насправді кат, то покажіть їм цей випуск. Впевнена, прозріння відбудеться. Отже, друзі, нові свідчення жахливих звірств росіян. Окупанти визнають, що вбивають українських військовополонених після допитів і роблять це звірячим способом. Вони просто перерізають горло українцям. Звідки такі факти, ці підтвердження внаслідок перехоплення Служби безпеки України телефонних розмов були оприлюднені, зроблені вони на Східному фронті України. А в цих перехопленнях російський військовий розповідає, що після цієї розмови має піти та зарізати українського військовополоненого. Так що ви робите? Чоловіка треба чуть-чуть зарізати. На мене це не вперше, не похуй. Мене звуть. Перерізаєш чуть ніж піка. Я так і не поняла, що... Ты угораешь или что? Мне так спать ловится день. Нет, я не угораю. Короче, есть, как тебе объяснить, люди, которые... Так, есть такая. Люди, которые военнопленные. Ну. Им нам смысла нет держать. Ну, потому что всю информацию с них выпытываем, дальше нет смысла держать. Вот, их надо утилизировать. Утилизировать не все соглашаются. Утилизировать, я думаю, прекрасно понимаю, что это за слово. Ну. Хочется делать.
Служба безпеки вже встановила особу тої потвори, яка щойно говорила на цьому відео. Отже, це Сучко Євген Юрійович. Він з Новоградської області Російської Федерації, 95-го року народження. Його мобілізували восени 2022 року. Відтоді він зі своїм підрозділом перебував у районі Харківської області. У перехопленій розмові він в подробицях розповідає про те, як перерізає людині горло, і уточнює, що в нього таких випадків вистачає, і робити це він має вночі. У мужика вже є кадик. Ніже кадика надрізаєш либо шомполом от автомата за ухо. У мене таких вже хватає. Зараз з тобою поговорю, пойду діло зроблю і піду спокійно спати. В СБУ вже поточнили, що на даний момент розслідують, друзі, увага, понад 35 тисяч кримінальних проваджень за фактом порушення законів та звичаїв війни. І наполягають, що зроблять все можливе, аби цей кат і інші нелюди понесли відповідне покарання, якщо ще не понесли, їх не утилізовано. Загалом Офіс Президента зафіксував понад 80 тисяч воєнних злочинів, вчинених Російською Федерацією під час повномасштабної війни. В Україні вже неодноразово росіяни публікували відео страт українських військовополонених. В Головному управлінні розвідки Міністерства оборони пояснювали, окупанти роблять це для того, щоб власні солдати не здавалися в полон, відповідно, не були носіями інформації. Уповноважений Верховної Ради із прав людини, а це Дмитро Лубінець, розповів, Офіс отримав вже десятки подібних відео. Це відрізання голови, статевих органів, вух, носа, кінцівок. Різні відео, які записують самі вже після звірств росіян. Деяких осіб, які це робили, вдалося ідентифікувати. Омбудсмен додав, що майже 90% військовополонених українських, які повертаються в рамках обміну додому, зазнали фізичних тортур. Правозахисники встановили, що на окупованих територіях України росіяни найчастіше катують цивільних електричним струмом, а також побиттям. Здебільшого армія Російської Федерації затримує і знущається над колишніми військовослужбовцями та учасниками АТО, волонтерами, громадськими політичними активістами, а також представниками органів влади та підприємцями. З лютого 2022 року зафіксували 345 випадків тортур цивільних українців, про які було заявлено. Ну, тобто, ви розумієте, частина мертві серед тих, хто був під тортурами росіянами, не раз з вами бачили ці випадки. Частина просто мовчить. Відповідно, ця цифра, я думаю, буде в сотні разів більша. Ну і один з останніх випадків, друзі, як доказ оприлюднених у ЗМІ через катування струмом у полоні херсонської посадовиці Ольги Черняк. В неї стався серцевий напад. Сім'ю Черняків, матір, батька та сина росіяни викрали з їхньої херсонської квартири в серпні 2022 року. Того ж дня їх відвезли до ізолятора тимчасового тримання. Сина відпустили через 15 діб, батька через 30. А матір і досі не відпустили. Її тримають у поліцейському відділку в СМТ Новотроїцьке на окупованій території Херсонської області. Також з'являються все більше і більше свідчень катування цивільних на Чернігівщині, де російські окупанти знущалися, страчували людей. У селі Деснянка окупанти стратили двох чоловіків. Одного звуть Олександр Захарченко, інший – Микола Карпенко. Чому? Тому що запідозрили їх у допомозі ЗСУ. Їх били, катували, намагалися вибити якісь свідчення, а потім просто стратили. Їх двоїх знайшли розстріляними, у ямки закопані. Знайшли. Ну, їх тільки можна було впізнати по одягу, так не можна було вже. Ну, здавали мені ДНК, кажу. Вроді би сказали, що підтвердилось, але я ще його не бачила. На сам кінець, друзі, я хочу показати вам відео обміну, який стався напередодні, обміну наших військових, 40 людей було обміняно, і це відео про те, як військові після перетину кордону і опинення на українській вільній землі їли яблуко, якого не бачили цілий рік. Подивіться на очі цих військових. 23-й рік. 21 століття.
Не знаю, що ще коментувати. Подивіться. Про новий рік мрію. Про яблуко. Вітаємо вдома. Мінус 20 кілограм. Мінус 20. На цьому тьми на все. Друзі, лють, яку ми маємо до ворога, має викликати в нас тільки одне бажання – допомагати Збройним силам України, що ми кожен на своєму місці і робимо. Дякую, що нам довіряєте. Бажаю вам сьогодні мирного вечора. Будьте справжніми, нічого не бійтеся. І підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Канал Яніна Соколова. Свіжі новини ми з командою робимо щодня. Традиційний пишний парад до 9 травня у Москві цьогоріч видався справжнім позориськом. По-перше, він був найкоротшим за останні 20 років. Тривав лише 45 хвилин. По-друге, повітряну частину параду скасували. Нібито через погоду. А на Червону площу вивели старезну техніку. Там урочисто проїхався лише один танк – Т-34, який випускався ще в 40-х роках минулого століття. Не було на параді ні БМП, ні БМД. На Красной площади парадные расчеты механизированной колонны. Невдобно вийшло перед росіянами, які приїхали на парад за запахами танків. Іменно за цим ми їдемо, тобто за звуками, за відчуттями, за запахами. Загалом, за підрахунком аналітиків, на Червоній площі кількість техніки порівняно із 2021 роком скоротилася майже вчетверо. Цього року приїхала лише 51 одиниця військової техніки, а у 2021 році 197 одиниць. Путін, як завжди, говорив про русофобію, ворожий націоналізм і священну війну. Нічого нового. Сьогодні цивілізація вновь знаходиться на рішаючому переломному рубежі. Проти нашої родини вновь розв'язана настояща війна. Але величний защитник цивілізації неабияк застяв, почувши незрозумілий вибух на Червоній площі. Вся свита Путіна ледь не втекла ще до початку параду. Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це. Наша команда працює щодня, аби ви знали правду. Паради побідобєсія, діди на палках, оці всі істеричні пісні про Катюшу – все це відмінили в багатьох містах Росії. Причина, мовляв, з питань безпеки. Ну, але насправді застяли. А от російські дикуни за кордоном, це для мене завжди був найвищий рівень шизофренії. Ну, наприклад, в Мадриді, в Берліні, там на території Франції, в якомусь Бордо або в Парижі. Всі ці мітинги і далі існують. Побідобєсі в повній красі. Називають вони все це «бессмертний полк». Так от ці акції, друзі, відбулися в кількох європейських столицях днями. Все в кращих традиціях, там лайки, крики, набухані ці всі мужчини і жінки. Чому я про це говорю, друзі? Тому що ця хвороба невиліковна, вона має неабиякі масштаби. Щоб ви розуміли, у Мадриді на акцію «Бессмертний полк» зібралося близько тисячі росіян. Ну, обійшлося там без радянських прапорів, георгіївських стрічок, портретів, ясно, що дідів на палках. Але на цей раз до них додалися ще і герої, ну, в лапках, понятне діло, яких утилізували на території України. Був навіть, друзі, іспанський ополченець, який воював на стороні так званих ДНР і загинув в жовтні торік у Харкові. Трешак, правда? В іншому іспанському місті у Побідобєсі все пройшло не так гладко. Шествію з портретами дідів завадили противники СВО, які знають, що Росія вбиває мирне населення, і не тільки в Україні. Що на це відповіли противники нацизма, пропоную далі подивитися без коментарів. Нам должно бути стидно. Ми бросаємо бомби.
за жилые дома. Ребята, и твои власти есть. Города мирных жителей. Мы убиваем детей, ребята, мы убийцы. Слава Путину! Слава Путину! Також не мовчали і наші українці за кордоном. Вони доєдналися до мітингу і нагадали, хто є нацистом насправді. Спойлер – хуйло. Час, лично, от іменно зараз, в Запорожській області, ви скоти. О, є хуйло! О, є хуйло! О, є хуйло! Якщо ви знали, що піть дітей, внуки, повторяють то же саме, що зробив Гітлер, віроломне нападіння на незалежне государство. Німеччина і досі лишається форпостом оцього ватного міра в багатьох німецьких містах. І цьогоріч ясно, що Німеччина не була виключенням в безсмертному полку. Там у Франкфурті нащадки Великої Побєди влаштували ніщо інше, як справжній шабаш, друзі. Веселі танці, крики на кістках загиблих дідів. Діди б пишалися, от відверто. Ну, а в німецькому Кельні безсмертний полк організувала проросійська активістка, яку влада Німеччини збирається судити за підтримку, зокрема, фінансової війни проти України. Заклики вступати до Вагнера та інші злочини. Все це жінка ця робила на території Німеччини. Уявляєте, який пиздець, вибачте, в голові? Тобто людина приїжджає до країни Європейського Союзу, зокрема, тої країни, яка постачає нам техніку, аби від ганяти весь Церкастан з наших територій. Ну і ця жінка приїжджає туди, виходить на паради, агітує вступати в Вагнер. Ну і взагалі, в принципі, ну, є типовою нацисткою. І взагалі, учасники цього братського шествия в Кельні не розуміють, чому цей наш братський український народ настроєн так вражески. Люди українці кажуть, які ми браті і сестри. Ну, якщо ви нас не вважаєте браті, а ми вас вважаємо. Ми вас вважаємо. Не знаю, и нас, по крайней мере, это не озлобило, да, вот чтобы мы были прям против украинцев, вот как они против нас, как они нам кричат, да чтобы вы, да чтобы ваши дети все поумирали, ну как? Ми їм такого не желаємо, правда, не желаємо. За повідомленням, друзі, російської пропаганди, ці шествия відбулися, зокрема, в Римі. У Туреччині, неподалік Стамбула, а також на Кубі і в Тунісі. Також безсмертний полк провели в столиці Китаю – Пекіні. Хочете крінжу? Ось подивіться, маленький китаєць із портретом терориста Гіві та прапором ДНР. Ну і самі росіяни вирішили не залишатися осторонь такого парада побідобєсія, попри заборони мітингів, вони вирішили трохи скреативити. У Тюмені, наприклад, накреативили до того, друзі, що залізли в ставок з фото ветеранів і прапорами в руках. Офігіли від такого почтіння пам'яті дідів навіть самі росіяни. Безсмертний полк Росії! Ура! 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 Безсмертний полк Росії! А в так званій ДНР портрети дідів і сучасних ополченців вліпили прямо на авто. Ця ракова пухлина має бути видалена ножицями щоразу, як тільки вона буде з'являтися на обрії в будь-якій країні світу. І якщо ви зараз нас дивитесь не в Україні, а за кордоном, і бачите цих людей, зробіть так, щоб вони стали маргіналами. І розкажіть про це нашим західним друзям. Зі Сполучених Штатів Америки або з Європи. Ці люди мають бути маргіналами.
і не висовуватися зі своїх нір. Бо це, я не знаю, як це назвати, цю шизофренію. Це просто жесть. Всім привіт, друзі! Сьогодні 600-й день війни. Але на Хрещатику продовжують співати російські пісні. Молодь не в курсі, що таке Азовсталь і що там відбувалося. Не в курсі про оборону Маріуполя. Ну і голова УВА Миколаївської області Віталій Кім із ватним перебором. Поїхали! Отже, друзі, ви, напевно, бачили фрагмент. У мережі зараз активно шириться відео, на якому опитують киян. Молодь столиці запитали про оборону Маріуполя та чим вона закінчилася, що взагалі відбувалося на Азовсталі. Відповіді, ну, просто вбивають. Більшість молодих людей взагалі не знають нічого про одні з ключових подій повномасштабної війни. Причина, далі цитую, не люблять нагружати себе плохими новостями, бо вони виступають за добро, а там все про війну. Ви знаєте про оборону Маріуполя? Нічого. Нічого? Ні. Нічого не знаю. Я не читаю новини. Чого? А я не люблю себе загружувати плохими новостями, і я за добро, а там все погане, і я не хочу себе нагружати. Чим закінчилась оборона Маріуполя? Даний момент... Ні, це було 20 травня 22-го року. А, оборона Азовсталі. А, Азовсталі? Ну, до сих пор... Як це сказати? До сих пор... Ну, і... Я забув, як називається штука. ТЕС, коротше, електростанцію от, окупують. Я про Азовсталь кажу. А, про Азовсталь? Та, чесно, без поняття. Плачевно закінчилось, на самом ділі. Для нашої країни це плачевно закінчилось. Хотілося б, щоб закінчилось не так, як воно закінчилось, але воно не закінчилось. Я вважаю, що це не закінчилось, що все попереду, все у нас. Ще не закінчилось, так? Далі, не менш феєрично, підійшли до дівчини, яка, скоріш за все, тільки повернулася з Німеччини. Вона каже, що за новинами взагалі не слідкує. Багато українців в Німеччині теж не слідкують, бо в них там вже своє життя і свої проблеми. Далі цитата. Еті джоб-центри і все таке. Не знаю те, що зараз Маріуполь під окупацією, тому... А що з хлопцями, які боронили Азовсталь? Маріуполь. Я, чесно кажучи, не дуже багато знаю за це, тому що коли в Німеччині зараз дуже багато українців, то вони не дуже слідкують за цими новинами. Чому? Тому що, ну, насамперед, в Німеччині дуже складно українцям в тому плані, що дуже багато справ в тому плані, що джоб-центр і всяка німецька справа. Нема часу насамперед. Звісно, друзі, варто пам'ятати, що подібна вибірка не є абсолютом, не є репрезентативною, але, знаєте, дуже вкурвлює, що на 600-й день війни велика частка української молоді взагалі не відстрілює, що відбувається. Тобто навіть ракети, ховання в бомбосховищах, тікання, жахи Бучі, Ірпіня, Бородянки, Херсонської області, Харків, гроза нещодавня. Взагалі не вставляє їх. Я мовчу про кількість людей, які знову почали говорити російською мовою. Я вчора робила опитування, до речі, на своєму телеграмі. Підпишіться на телеграм Соколова, якщо ще ні, для того, щоб зрозуміти серед підписників, яка частка говорить нині мовою країни, в якій вона живе. На щастя, нас 70% таких. Але в Києві повсюди. От зараз вийду з машини, в супермаркеті шпарять по-русски, на Хрещатику по-русски. Ну, всюди навколо. І якщо ти обурюєшся, то стаєш, ну, дуже токсичною персоною. Зараз докажу, чому. Російська мова – це мова іншої країни. Країни, яка напала на нас. Так, ми маємо минуле, його не перечеркнути, ми маємо кожен свою звичку говорити тою чи іншою мовою в родині,
І я, зокрема, я народилася в Запоріжжі, і в нашому місті мало хто взагалі, в принципі, говорив українською мовою. І лише вчителька української мови та літератури, і гуртки, куди я ходила, там теж фрагментарно говорили. Всюди російська мова. Наступне відео, до речі, наглядна ілюстрація, що різниця є, якою мовою говорити. Авторка обурюється на цьому відео тим, що маленьких українців батьки привчають ненавидіти все російське. Каже, що язик вообще ні в чому не виноват. Не тільки в Росії розмовляють по-русски. Мовляв, треба створити хороше, бо інакше ситуація з Росією та Україною ніколи не закінчиться. Говоріть російською, тоді все буде хорошо. Як вам удобно? Я не поняла, мамаша, а что это за новый тренд? Почему вы своих детей учите ненависти? Ваши мужчины сейчас рвут жопу, чтобы ваша не подгорела, а вы детей учите ненависти? Знаете что? Не только в России разговаривают на русском языке, но также и в других странах. И есть такое понятие, как русскоговорящий человек, который не родился в России, а просто знает русский язык, просто его родственники, например, оттуда и так далее. Это не важно. Просто важно то, что сейчас надо создавать хорошее, чтобы у детей было бы будущее, понимаете? А как выйдет? Вы детей воспитываете по своему же примеру. И вот эта ситуация с Украиной и Россией никогда не закончится. Тупо потому, что ваши дети будут ненавидеть уже с детства всех, кто разговаривает просто на русском языке. Даже знает пару слов. Хотя вы тоже употребляете этот язык. Прекратите воспитывать по своему примеру, потому что ваше воспитание ни к чему хорошему не привело, как мы это видим. Хватит. Мы все хотим мира, походу, кроме вас. Немає інформації, хто ця панянка, вона росіянка чи просто ватна українка, але думаю, що ватна українка, тому що інакше б питання мови у неї не виникало в устах, ну і по мові чуємо, що це рускоязична українка. Я скажу, друзі, що якщо ми на це питання заб'ємо, от я не перебільшую зараз, я відверто кажу, якщо ми заб'ємо, то з цього почнеться далі розвиток в напрямку музики, в напрямку книг, в напрямку фільмів, в напрямку блогерів, журналістів. А далі за цим напрямком – дружба, одне ментально-інформаційне поле, одна мова, яка дуже зближуючим фактором є. От коли за кордон приїжджаєш і говориш мовою тої країни, в яку ти приїжджаєш, одразу ж якби дистанція сокращається. Так і з російською, але це просто гвалт, страшний гвалт говорити мовою країни, яка на тебе напала. Але одна справа – люди, які є пересічними, а інша справа, коли захищає російську мову – Віталій Кім. От нещодавно для мене просто дикість було те, що я прочитала. Про толерування російської мови заявив голова Миколаївської ОВА. Вчора у виданні «Главком» з'явилася новина, що голова Миколаївської ОВА Віталій Кім заявив, що мовне питання важливе, але водночас він закликає не змушувати інших переходити на державну. Про це він сказав на зустрічі із студентами університету Шевченка. Кім не вперше стає на захист російської мови, наголосивши на тому, що спілкування російською не впливає на рівень любові до своєї батьківщини, а перехід на українську, мовляв, має бути природнім і без жодного примусу. Щодо просування російської музики в соціальних мережах, Кім вважає, не варто змушувати українців відмовитися від цього, якщо вони не хочуть. Хочуть слухати російські? Хай слухають. Натомість, каже, треба виробляти цікавіший контент український. Тоді люди будуть дивитися українське. Це вже не вперше, Кім висловлюється подібним чином. Маємо уривок із інтерв'ю для Deutsche Welle кілька місяців тому. У серпні минулого року в одному з інтерв'ю ви сказали про те, що та, кожен українець має знати українську мову як державну, та, з поваги. Але саме мовне питання зараз не на часі. Чи змінили ви якось свою думку з тих пір? Ні, не змінив. Я розмовляв російською мовою, тому що так було зручніше для нашого регіону. Це було зрозуміло для росіян, тому що ми працювали і по психіці росіян теж, ми атакували їх. Тому це було потрібно, скажімо так. Мову я знаю зі школи, в мене була чудова вчителька Купцова Валентина Володимирівна. До тренду, там, до 97-го року, мова моя не змінилася. Це єдине, де я її вивчав. Я додатково її ніде не вивчав. Тому в моїй голові, коли я знаю там 2-3 мови приблизно однакові, мені байдуже, якою мовою розмовляти, тому я не бачу в цьому проблеми. Через мову я не буду більшим чи меншим українцем. Це особиста моя думка. Дивіться, друзі,
реально зараз бачу реінкарнацію вати і всього російського. У нас дуже коротка пам'ять. Ми швидко все забуваємо. В Києві не бомбили активно кілька тижнів. Все. Вже забули, шпаримо по-русски, але ще мене дуже підбішує цей аргумент, а військові ж наші сидять там в окопах і російською теж говорять. Ну, по-перше, ідіть в окопи, ті, хто мені цей аргумент називає, тоді поговоримо. А по-друге, повірте мені, військові зі своїми дітьми і в майбутньому, далі, в своєму майбутньому професійному, будуть переходити на українську. Зараз це здійснюється в екстремальних умовах. Ви не є в екстремальних умовах. От захочете піти воювати, дозволимо вам, з огляду на екстремальні умови, якщо психологічно важко, говорити російською. А тут, ну, ми тоді просто повернемося до того, що було. Ми зараз виборюємо право нашої країни в майбутньому на ідентифікацію. Та самоідентифікуйтеся ж вже. Та, це складно. Я розумію, я як ніхто розумію, але це варто зробити. Інакше шлях, як сказав Путін, де русський язик, там і Росія. Тоді шлях в Росію. Хочете в Росію, то можете їхати прямо зараз. Такі мої думки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте щодо цього вже зараз реінкарнованого стану російської мови і лояльності. Зокрема, Віталія Кіма до неї. Буде цікаво почути вашу думку. Ну і підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і нам можна допомогти виробляти наші відео в описі до цього матеріалу. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Росіяни, які смотрять мой канал, привіт! Спасибо за чудесну очередную ночь, но у вас нічого не получится. Поэтому дуля вам, а не Україна. Не хочу лаятися, аби і цей канал не заблокували. Друзі, сьогодні будемо говорити про те, що в Україні, незважаючи на війну, на жорсткі ночі і дні, на войовничість і мужність наших хлопців на фронті в гарячих точках і на те, як ми щоночі відчуваємо обстріли тут, в Києві, та й врешті регіонах. На фоні всього цього вимальовується певна каста людей, які живуть паралельно, ну, тобто в паралельному світі. І для них вся ця війна, ну, якби, ну, неудобна, коротше, неудобна. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Наша команда працює щодня, аби ви знали правду. Починаємо. Почнемо із мого рідного міста, із Запоріжжя. Там військового не пустили випити каву до закладу, бо він був вдягнений у військову форму. Так, це дійсно так було. В Запоріжжі. В прифронтовому місті. Працівниця установи сказала, що військовий не може потрапити всередину, бо він може налякати людей. Там в залі, мовляв, присутні 140 дітей, які бавляться. А тут ще буде військовий, який може налякати. І навіть питання не тільки в дітях, але й в дорослих. Військова людина на території закладу, який має назву Pool and Beach. Будете мати час в Запоріжжі, заїдьте, їм респект свій висловіть. Так от ці адміністрації цього закладу сказали, що військовим тут не місце, бо вони відлякують своєю військовою формою. Клас? Український захисник перепитав, чому на територію комплексу не пускають військовослужбовців, якийсь регламент особливий. На що йому відповіли, що вхід заблоковано у тому разі, якщо військовий з'явиться саме у військовій формі. У відповідь чоловік заявив, що у нього немає іншого одягу, він служить і зараз якраз прийшов в цей заклад. У цій формі немає можливості перевдягнутися. І взагалі він пояснив, що прийшов туди відзначити день народження. На що йому сказали слова привітання, і втім, до закладу ви не маєте потрапляти. Чому? Заборонено. Чому? Слухайте. Я слухаю, а чому я не можу прийти випити каву? Ви прийшли в нас по воєнній формі. Так, і що? А це, а в нас це позорно? Я до дітей не йду, я туди. Ні, це не позорно, ні, ні в якому разі, ні в якому разі. У нас відпочиває 140 дітей в комплексі. Так, я до дітей це не йду. Це може трохи відволікати, спугнути те, що в нас по воєнній формі. По воєнній формі дітей спугнути, так? Да? Ну, ні, ні а зараз... дітей, а їх дорослих. Дорослих батьків. Нехай сидять вдома туди, що вони такі нервові. Чому? А тому, що війна йде у нас. Я розумію, що у нас іде війна. Так, тобто ви воєнних не пускаєте. Ми не пускаємо. У мене другої форми немає. У мене сьогодні, до речі, день народження.
дуже вас вітаю. Дякую. Щиро гостей вас вітаю. Тобто ви мені відказуєте, з яких до вас на причал випити каву? На причал у нас... Ось у вас я бачу кафешку. Це не кафе. Кафе у нас знаходиться по центру комплексу. Вам потрібно буде пройти через мільйон дітей, 140 дітей. Так. Їхні батьки, тобто діти, перелякаються не в такій формі, так? В так. Перелякаються. Ну, мабуть, все. Так. Все. Це частний пляж, так? Що? Це частний пляж. Ну, це частний, так. У нас частний. Комплекс, а хто хазяїн? Я не можу вам відповісти чого? На цю інформацію. Чого? Це відкрита інформація. Чому? Хто володар цього пляжу? Я вам не буду надавати таку інформацію. У нас є все, правила, я зрозумів, яких ми притримуємося. Тобто я не можу знати, хто навіщо? Хто такі правила виписав. У нас є правила фамілія. Комплексом. Навіщо вам фамілія? Мені цікаво, чи я це заклад. Я не буду розповсюджувати фамілії наших директорів. Все, що мені було потрібно. Все, дякую. Величезний привіт! Пул-н-Біч, Запоріжжя, моє рідне місто. Знаю, що серед підписників вас там багато. Будь ласка, повторюся, матимете час. Передайте їм привіт. Ще один ганебний випадок, друзі, стався у Дніпрі. Там військового не пустили повечеряти до ресторану Deep Bar. Причина, ми помітили, відмови та сама, що у попередньому випадку військова форма українського захисника. У закладі заявили, що це не відповідає дрес-коду ресторану. Ну, а про ситуацію розповів побратим захисника, додавши, що той просто хотів зайти і елементарно поїсти. Керівництво закладу поки ніяк не відреагувало на цей скандал. Всім привіт. Хочу поділитися враженнями. Отам є нас. Deep Bar. Та там видно, так? Deep Bar. Ні, отам от видно. Да? Де там видно? Та вон. Deep. Deep Bar, місто Дніпро. Знаєте, в чому прикол? Нашого побратима у формі не пустили повечеряти. Сказали вони в такий дрес-код. В спортивній формі, військовій формі не можна. Людина просто хотіла поїсти. Так. Свої улюблені. Цікаво, що ви думаєте з цього приводу? І ще одна категорія людей, я не знаю, як у ваших містах, напишіть в коментарях, у нас в Києві тут їх багато. Це та категорія людей, яким війна, ну, як би, мішає. Ну, тобто мішає спати, сложно. Це ППО дурацьке, як воно взагалі працює? Я тут на Печерську, як би, багато діл, а воно мішає. Це я зараз не ототожнюю свої слова зі всіма мешканцями Печерська, де я теж прожила певний час, але я знаю, що ця дівчина, яка зробила це відео, якраз зробила в одному із комплексів елітних на Печерську, де вона розказала, що їй би хотілося, щоб ППО перевезли кудись на захід України, тому що в Києві просто мішає спати. Мене сьогодні мучає один вопрос. Можна цей грюбаний патріот забрати куди-небудь на неділю, наприклад, на Західну Україну? Нічого лічного, просто виспати. Пусть ніби спять немножко, а ні, вони там як-то розслаблені себе чувствують, даже комендантського часу. Ну, а ми поспимо. Ох, поможе ця історія. Надеюсь, за такое желание наша доблестная страна в избу не вызывает, потому что уже маразма, как говорится, и так хватает. Клас. Грьобаний патріот, який цю курку, вибачте, захищає від того, щоб вона не вмерла. Хлопці працюють щоденно і працюють просто філігранно при тій щільності обстрілів, які є. Західні партнери нам дали патріот, щоб ми закрили хоч фрагментарно, а в Києві найбільше захищене небо, де ти, курка, живеш. А вона ще має наглість оце все нести. Ну, я тут пояснюю, друзі, тільки однією причиною. Ну, просто тупа. Тупа курка. Потім, друзі, ця дівчина додала, що за таке побажання вона дуже сподівається, ну, щодо Західної України, що обласна служба безпеки її не викликає на допит, а сподівається, що навпаки їй подякує. Ну, це не єдине її таке тупе висловлювання. Користувачі мережі знайшли цю дівчину, звати її Катерина Тимофєєва. Ну, знайшли її і там їй побажали багато чого в інстаграмі. Вона була змушена закрити свою сторінку, ну, власне, профіль користувача. Що цікаво, друзі, що ця дівчина, яка живе в Києві, писала про договорняк зі Штатами, а наша країна, мовляв, взагалі відмиває бабки. От далі цитата вам, готові? Ну, це Київ, 2023 рік.
Людина живе в місті, яке щодня обстрілюють росіяни. І вдень, і вночі. Наша країна мило відмиває бабки собі до кишеньки нашою кров'ю і кричить, що ми білі і пухнасті. Сподіваюся, пухнастики подавляться кров'ю власних дітей. У будь-якій сварці завжди винні обидва, завжди є вигода обох, йдеться в оприлюдненому скріншоті і одного з постів тієї Катерини. Я дуже сподіваюся, друзі, що Служба безпеки, я знаю, що представники теж є серед підписників, дивиться це відео. Я вам відверто скажу, мене це просто обурює, і я днями бігала на стадіоні в передмісті Києва, не буду говорити, в одному із містечок маленьких, і я бігала на стадіоні і почула розмову двох чоловіків. Сиділи двоє чоловіків, може так 70+, і розмовляли. Ну, я намотувала круги. І краєм вуха чула, про що говорять. Накручую одне коло. Чую, що вони говорять про те, що, мовляв, живуть в країні, яка у них і святе все, що було, забрала. Маючи на увазі 9 травня і 23 лютого, прямо звучують, розказують, як вони святкували, який для них важний день це був. Потім друге коло я намотую, вони сидять і розповідають, що взагалі вони не можуть на парад сходити. І оргівську ленточку повісять. Це при тому акцентую, що цим чоловікам, ну, 75 максимум. Ось, потім вони перейшли до того, що страна їм нічого не дала. Я не витримала, підійшла і кажу, перепрошую, що я втрачаюся в розмову, просто, ну, я трохи інше покоління, хотілося б з вами поговорити. На що я почула, а хто ти така, ти умножить сейчас, умножена будеш на ноль. Ми живемо в стране, которая даже квартиру не дала мне, представителю Службы безопасности Украины в прошлом. Во время Советского Союза все было бесплатно и для людей. Ну, короче, и оце. Ну, потім до цих двох чоловіків ще приєдналася донька одного з них, дружина. Ну, і вони почали по-русски розказувати мені там про мнімий патріотизм і про все остальное. І коли я сказала «Слава Україні», вони всі хором засміялися. У них це викликало, знаєте, такий якийсь, як чат рулетці, російський такий сміх, от історичний. Для чого ми вам, друзі, розповідаємо про такі випадки? Я не знаю, що нам діяти, коли вже ракетами не допомагає. Як жити з цими людьми в одному просторі? Я думаю, що нам варто просто їх робити маргіналами. І демонструвати таким, як вони, що буде із тими, як до них буде ставитися суспільство і воїни, які їхні ззади охороняють, якщо вони будуть чиняти подібним чином. Маргіналізувати їх. Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним Силам України! Я дякую, що ви підписані на мій канал. Якщо ще раптом ні і забуваєте це зробити під час перегляду, будь ласка, зробіть це просто зараз. І сповіщення про свіжі відео у ваших гаджетах будуть з'являтися у вигляді дзвіночка про те, що ми випустили нове відео. Прийдіть його, подивіться. Сьогодні тема моєї розмови буде складатися із оповіді про державну зраду. Із умовчування тої інформації, яку ви, на жаль, не почуєте в національному марафоні або з вуст чиновників та провладних блогерів. Мені сумно, що так, адже ми демократична країна. Втім, ви маєте знати про це. Минулі кілька років в управлінні Служби безпеки України, в якому головував пан Баканов, служили представники Федеральної служби безпеки Російської Федерації. І постійно зливали інформацію в Росію. Робили це і на початку повномасштабного вторгнення, аж до березня місяця, поки Баканова і всю цю братію не зняли з посад. Так, ви все правильно зрозуміли. І шашлики, і історія про те, що ми не маємо з вами панікувати, і про те, що Захід перебільшує, це все брехня, яку артикулювали можновладці, в тому числі і президент, завдяки росіянам, представникам російської розвідки, КДБшникам та ФСБшникам в стінах Служби безпеки України. Про що я зараз розкажу? 5 квітня ДБР і СБУ заявили про завершення розслідування справи Олега Кулініча, якого обвинувачують в державній зраді та співпраці з російськими службами. Хто такий Кулініч, ви мене спитаєте? Розкажу вам, це скандальний посадовець часів Кучми Януковича, якого в жовтні 2020 року своїм указом президент Зеленський призначив начальником головного управління СБУ в Криму. На цій посаді пан Кулініч відповідав за абсолютно всі операції СБУ по Криму і, зокрема, за безпеку мостів і дамб,
через Чонгар і через Дніпро. Ще раз, людина часів Януковича Кучми була призначена Зеленським головним СБУшником в Криму. При цьому, як ви розумієте, розмінування і легкий доступ російської техніки і війська через Крим і Херсонську область відбувся за згоди Кулініча, якого до того призначив Баканов, якого до того призначив Зеленський. І Зеленський підписав наказ про те, щоб Кулініч головував в СБУ по Криму. Зараз Кулініч під вартою, а ДБР опублікувало перехоплення розмов Кулініча з його ФСБшним куратором. Був це Володимир Сівкович, ви точно пам'ятаєте фейс цього політика, який працював заступником секретаря РНБО, ясно, що за часів Януковича Кучми. Ну і під час цієї перехопленої розмови двоє людей обговорюють посилення впливу на СБУ з боку Росії. Зокрема, Кулініч за завданням Сівковича здійснював розстановку довірених осіб на деякі керівні посади в СБУ. Передусім його цікавили прикордонні області – Чернігівська, Харківська, Сумська. Спитаєте, чому? Ну, я думаю, ви розумієте, чому. Олег, там з тої сторони всі бояться. Україна – это сегодня хуже, чем Россия намного в Америке. Это нарицательное имя сильно. Для того, чтобы это все контролировать и четко различать, где Арсена, где не Арсена, где то, где это, нужны регионы. Нужно, если у него своих замов нет, то нужны регионы. Понимаешь? Нужны регионы. Причем в первую очередь назначать надо приграничные и Одесса. То есть Львов, Закарпаття, Чернігів, Харків, Суми. За завданням ФСБ, екс-заступник секретаря РНБО Сівкович, в минулому, до речі, офіцер КДБ СРСР та колишній голова адміністрації президента України Януковича Андрій Клюєв, який з 2014 року переховується від правосуддя у Москві, створили так званий політичний офіс. Це політичний офіс для контролю за діяльністю впливових українських політиків, високопосадовців та правоохоронців, пошуку в їхньому середовищі агентів впливу для контролю за політичними процесами в українському суспільстві. Ну, тобто створили штаб-квартиру, де би займалися рекрутингом дистанційним, рекрутингом українців на користь КДБ та ФСБ Російської Федерації. Ясно, що рекрутинг для того, аби помістити цих людей на керівні посади в українські органи влади. Офіс діє за адресою Росія, Москва, Краснопресненська, набережна, будинок 12. Діяльність Володимира Сівковича координувалася начальником 9-го так званого українського управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ РФ Ігорем Чумаковим та співробітником 1-го відділу 9-го управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ РФ Олександром Чуліндіним. Кулініч заздалегідь знав про плани Росії почати напад на Україну саме з боку Криму, але умисно приховував цю надважливу інформацію від керівництва і заборонив відправляти будь-яку документацію з цього приводу до Центрального управління Служби безпеки України. Тобто він знав, що росіяни будуть йти через Крим, але в СБУ про це не повідомив. У перші години вторгнення, друзі, він свідомо блокував будь-які спроби повідомити керівництво СБУ і суспільство про реальну обстановку в регіоні. Не зробив нічого для захисту українських територій і надав вказівку особовому складу, увага, покинути місце служби. І сам поїхав із Херсона до Києва. Лише у березні 2022 року Зеленський звільнив Кулініча із цієї посади. Але, на жаль, вже було пізно. Все, внимание, периметр, всім периметром, взять периметром. В ДБР також повідомили, що Кулініч неформально, частково контролював ще й роботу Департаменту контррозвідки СБУ. Також саме Кулініч лобіював призначення на посаду першого заступника СБУ Андрія Наумова, ще одного ймовірного зрадника. Ось фрагмент, друзі, розмови про нього із російським куратором Кулініча. А департамент контррозвідки повністю не його? Ну, я скажу таким образом, я там плюс-мінус удержую, поэтому, ну, задача на це місце вивести охотник. На департамент контррозвідки или на первого зама, я не понял. На первого зама. Ну, вместо Бронивского. Который заберет под себя ДКР, да. Угу.
А когда все будет уже более-менее готово, оно быстро может быть. Я просто быстро не хочу, потому что вы кадры не поставите. Хотя если охотника убедите, что охотник... Хотя бы охотника поставьте первым замом. Угу. Потому что линия контрразведки, если охотник ее заберет, и эту штуку, то она будет неплохо. Остальное можем сами там... Наумов виїхав з України за кілька годин до початку повномасштабного вторгнення. Їхав не один, а цілим кортежем, машини, кілька мікроавтобусів, набитих грошима і коштовностями. Його підозрюють нині в державній зраді. А 1 квітня президент Зеленський заявив, що позбавив звання генеральського Наумова за його антигероїзм. Але, друзі, я зазначу, він позбавив його того звання, яке сам йому надав в жовтні 2020 року зраднику України, представнику КДБ і ФСБ надав звання генерала президент України Володимир Зеленський в жовтні 2022 року. Нещодавно Наумова помітили в Сербії, де проти нього розслідують справу, іншу вже не про держзраду, а про відмивання коштів. Повернемось до Кулініча, друзі. Тут виникає питання, хто наділив його такими повноваженнями, взагалі чому Баканов, а потім Зеленський своїм наказом убрали Кулініча? І як взагалі людина із таким сумнівним минулим репутацією з'явилася в СБУ? Чи проходив він необхідні перевірки перед призначенням на службу? Всі ці питання, безумовно, до колишнього голови СБУ, друга Зеленського, керівника 95-го кварталу Івана Баканова. До речі, де він зараз? І чому ДБР оприлюднює всі ці плівки і замовчує, що призначенням цих персон і узгодженням всіх справ і довірою не до американців, не до наших західних партнерів, а до росіян займався саме він? Іван Баканов, друг президента, який не має жодного досвіду, жодних повноважень, аби очолювати в воюючій країні Службу безпеки. Ну, щодо Баканова, чому він це робив, тут є два варіанти. Або його ввели в оману, і він працював на користь ФСБшників, не думаючи, що вони ФСБшники, або він зробив це свідомо. Сподіваюсь, слідство розбереться. До речі, цікавий факт, друзі. Всю інформацію, про яку я вам щойно говорила, розкрило Державне бюро розслідувань. В лютому місяці щодо колишнього голови СБУ Баканова було проведено службову перевірку, результатів якої не розголошували. В ДБР заявили, що перевірка не виявила в діях Баканова порушень в межах справи Кулініча. Ще раз, в лютому 2023 року. І тоді, друзі, ми згадуємо «Вагнергейт», розслідуванням щодо якого займалися ми. І оприлюднили вам записи, на яких вербували вагнерівців. І на той момент голова розвідки Бурба і його команда зробили величезну роботу, аби ми зараз мали би непоганий козир в обміні полонених в тому числі. Але інформація щодо того, що вагнерівці приземлилися в Білорусі, тепер зрозуміло, яким чином дійшла до Росії і до Лукашенка. І вони опинилися на свободі. Раптово, змінивши плани української розвідки. Совпадіння? Не думаю. Отже, друзі, завдяки недбалості або умисним діям Баканова, ФСБ Росії домоглася призначити зрадника Кулініча головним по Криму, призначити Наумова на високу посаду в СБУ, а згодом указом Зеленського присвоїти йому звання бригадного генерала Служби безпеки України, а також звільнити з посади першого заступника голови СБУ Руслана Баранецького, який керував контррозвідкою і був дійсно гідною людиною на своїй посаді. Важливо, що в своєму відеоролику ДБР не називає жодного із чиновників нинішньої влади, які причетні до призначення цих персон. Ані Зеленського, ані Єрмака, ані Баканова. Ці прізвища не звучать. Тобто ДБР продовжує приховувати важливі деталі, хто саме із влади відповідальний за те, що російське ФСБ довгі роки прямо впливала на події в Україні, а надто на Українську службу безпеки. І, відповідно, готувала підґрунтя для російського широкомасштабного
наступу? Хто понесе за це відповідальність? І хто зараз в стінах, в тому числі Офісу Президента, агов пан Татаров і же з ними, є черговою російською консервою? Задумайтесь, пане президенте. Адже стільки помилок зроблено, і стільки крові і життів втрачено через недолугі призначення випадкових людей у воюючій країні на стратегічні посади. Соромно. Друзі, я дякую, що ви зі мною. Я дякую, що ви підписані на мій канал. Наша команда працює, аби ви знали правду, якою б вона не була. На часі знати правду. Адже за неї, за справедливість, за свободу і за демократичне майбутнє воюють зараз наші хлопці і дівчата на фронті. Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, візьміть свого українського пальчика, натисніть підписатися, не забудьте про дзвіночок, для того, щоб сповіщення про наші відео з'являлися в ваших гаджетах. Я знімаю вже. Слава Україні! Ти сука! Ми заблюрили це відео для того, щоб YouTube нас не помістив в бан, або відео не мало позначку 18+, але на цьому відео, якщо ви його раптом ще так сталося, що не бачили, на цьому відео військовий, який стоїть біля виритої ями, і росіяни за кадром говорять, щоб він зняв свій шеврон, який на його одязі, на що військовий відповідає негативно і говорить «Слава Україні», докурюючи свою останню в житті цигарку. Далі лунають постріли, постріли, зокрема, в голову, їх одразу кілька, і військовий падає на землю. За останні дні, я думаю, що кожен, хто розмістив в інтернеті, у Фейсбуці або в Інстаграмі, в Твіттері відповідь «Героям слава», запам'ятав обличчя цього військового на все життя, тому що цей чоловік став уособленням нації. І якщо зараз говорити, пам'ятаєте про ті слова там, Степана Бандери, які він завіщав і говорив, що настане день, коли одна людина скаже «Слава Україні!» і десятки, а зараз і сотні тисяч скажуть, що героям слава. Слава українським героям, які віддають своє життя за Україну кожен день. Але це відео, яке розмістили росіяни, в якому вони безвинну людину, військового, який захищає свою землю, нахабно і ніцо без людських різних ознак вбили, вже засудили у світі. І, зокрема, маємо інформацію від Дмитра Лубінця, це омбудсмен український, який назвав розстріл полоненого українського військового порушенням Женевських конвенцій і сказав, що відправив це відео вже міжнародним партнерам та колегам-омбудсменам з різних країн світу як черговий воєнний злочин Російської Федерації проти України. Президент Зеленський наголосив, що Україна знайде вбивць цього розстріляного воїна. Після цього одразу кілька бригад і інформаційних продюсерів, і родичів почали говорити, що вони вбачають цьому воїні свого. Зокрема, тітка та сестра воїна, які так само зараз служать в Донецькій області, сказала, що, мовляв, на цих кадрах людина, яку вона впізнає, що це її брат і дядько, думали про те, що це Тимофій Шадура, 82-го року народження. Пізніше з'явилася інформація і на сторінці Генерального штабу Збройних сил України, де офіційно заявили, що за попередніми даними загиблим є військовослужбовець 30-ї окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького, оперативне командування «Північ», сказало, що це Тимофій Миколаєвич Шадура. І він якраз, повторюся, служив в Донецькій області і пропав безвісти. До того вже з'являлася інформація на сторінках спільноти «Розшук воїнів», де його з лютого, з початку лютого місяця розшукувала родина. Але я поспілкувалася із Юрієм Бутусовим, із моїм другом, і військовим журналістом, який заявив мені, що він на 100% впевнений, що на кадрах не пан Шадура, не військовий Шадура, а Мацієвський Олександр Ігорович, солдат роти вогневої підтримки 163-го батальйону територіальної оборони міста Ніжин 112-ї бригади сил ТРО.
Я коротенько вам розкажу, чому Юра в цьому впевнений. Він сказав, що бачив фотографії, зокрема фотографії із моргу, із пострілами, 4 пострілами в голову, що ми, власне, бачимо і на відео. Крім того, як ви бачите, пластир на брові воїна, який отримав поранення до того, як потрапив в полон, що на фотографії ще під час бойових дій, під час служіння служби, що на фотографії в полоні вже безпосередньо перед смертю, ця людина має той самий пластир з того самого бока над тим самим оком. Також побратими підтвердили, що на фото саме Олександр. Тіло Олександра і ще 2 загиблих побратимів, тоді загиблих побратимів, повернули близьким. І 14 лютого Олександра Мацієвського поховали в його рідному місті. Поки ми готували це відео до ефіру, регіональне управління сил ТРО «Північ» Збройних сил України підтвердило версію Юрія Бутусова. Отже, герой, якого ви бачили на відео, опублікованому терористами, це Олександр Мацієвський. Олександр Мацієвський народився 10 травня 80-го року в місті Ніжин, проживав. Олександр раніше не мав взагалі досвіду військової служби, але після повномасштабного вторгнення Російської Федерації він приєднався до добровольців в складі 163-го батальйону 119-ї бригади, яка захищала Чернігівську область. Побратими говорять, що він був людиною з дуже таким жорстким характером, але на нього у бойовій обстановці можна було покластися і товаришам, і командиру. У листопаді місяці підрозділ Олександра був перекинутий в район міста Бахмут, де він виконував завдання близько місяця. Мацієвські і його товариші мали певний рівень підготовки, доволі високий, і стали обстріляним підрозділом. Коли фронт було прорвано, над Солидаром треба було рятувати своїх побратимів, які продовжували обороняти місто. 163-й батальйон було направлено в район безпосередньо бою. 30 грудня 22-го року на околицях Солодару він і ще 4 військових під час переміщення прийняли зустрічний бій із переважаючими силами противника. Ніжинська тероборона втримала лісопосадку, не давши ворогу просунутися вперед, але зв'язок з Олександром і ще з групою побратимів, на жаль, було втрачено. Ми не до кінця знаємо подробиць того, що сталося, але був полон, після чого військового розстріляли. Розстріляли за фразу «Слава Україні!». На цьому відео Олександра впізнали і побратими, і його мама. Вона говорить, що з появою в мережі відео загибелі її серце знову сколишнулось. Я так дивлюсь на нього, і аж крикну «Саша!». І характер мого сина, от такого стойкого, незламного. А потім дзвінок від його сина, зі сльозами він кричав. «Я бачив, як вбили мого батька». Ми помстимося за вас, Олександре. Ви справжній герой. Дякуємо вам за це. Я хочу, щоб ви розуміли, що кейс Олександра Мацієвського, героя, який зараз, мені здається, став уособленням нашої всієї боротьби, це кейс не тільки одного чоловіка із Ніжина, який ціною власного життя боронив країну, а кейс ще десятків тисяч, сотень тисяч українських військових, які є героями. Я хочу, щоб ми про них не забували, щоб ці історії ставали публічними, геройства, і щоб їхніми іменами називали вулиці міст, де вони народилися і де вони воювали. Таким чином ми будуємо нову історію героїв і нову історію України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Всім привіт, друзі! Бенкет під час чуми, а в нашому випадку під час війни. Саме так ми з командою охрестили весілля, яке сталося напередодні. Одружувалися екс-прокурор та екс-працівниця Державного бюро розслідувань. Отже, друзі, колишній прокурор Печерського району міста Києва, звати його Ростислав Ільницький, відгуляв розкішне весілля з екс-працівницею Львівського підрозділу Державного бюро розслідувань Роксоланою Москвою у 5-зірковому комплексі Emily Resort, це поблизу Львова. Як пише видання Львів.Медіа, весілля тривало 2 дні. Серед гостей були колишні і чинні політики, працівники правоохоронних органів, Державного бюро розслідувань, податкової інспекції, ну і депутати. Зокрема, чиновники, яких в минулому не раз хапали на хабарях.
Серед цікавих деталей, які ви зможете самі розгледіти, подивившись відео та фотографії з весілля, наречена, на ній діамантовий браслет Bulgari за 34 тисячі доларів, сережки Van Cleef за 31,5 тисячі доларів. Все це під час війни грають чиновники, зарплата яких, ну, я не знаю, скільки їм треба заробляти, ну, можливо, все своє життя, якщо посилатися на офіційну зарплатню, щоб все це купити. Перший день весілля, там 300 гостей, розважали молодих. Олександр Пономарьов, Ольга Полякова, виступ якої коштував 25 тисяч доларів. Другого дня гостей розважав Дідзьо, а запрошених вже було близько 500. Ведучим весілля був шоумен Григорій Решетник. Цікаво, що двометровий торт, який помпезно представляли на весіллі під час війни, за попередніми оцінками кондитерів, коштував близько 100 тисяч гривень. Наразі ця пані Москва, наречена, вже дружина, пробує поновитися на роботі в Державному бюро розслідувань, звідки була звільнена у 2022 році, поновлена судом першої інстанції із виплатою 231 тисячі гривень за вимушений прогул. Очікується зараз рішення Верховного суду. Напевно, 23 тисячі вклала у весілля, решту позичила. Але що відомо докладніше про молодих? Отже, друзі, 31-річний наречений Ростислав Ільницький працював у 18-му році в органах прокуратури у Львові. Наприкінці 19-го року збирався стати головним прокурором Херсонської області, але не вийшло. Ще тоді, обговорюючи його кандидатуру, засоби масової інформації зауважили, що при доходах 264 тисячі гривень, це, друзі, на рік, за 2018 рік у Ільницького в декларації значилось 83 тисячі доларів заощаджень готівкою, хоча з часу закінчення освіти він працював в органах прокуратури, тобто інших доходів офіційних у нього не було. Звідки в нього такі великі кошти, невідомо. Цього року прокурор звільнився за власним бажанням з посади прокурора прокуратури Печерського району Києва. Чим він займається зараз, окрім святкування весіль, невідомо. Обраниця Ільницького, їй 27 років, це Роксолана Москва. До березня 2022 року вона працювала у відділі кадрів територіального управління ДБР у Львові. Після звільнення із бюро Роксолана спробувала поновитися через суд і навіть його виграла. Але зараз ДБР оскаржує це у Верховному суді і на роботу Роксолана і досі не ходить. Мама нареченої – теж цікавий факт. Відома у Львові адвокатка і бізнесменка, звати її Богдана Москва. До того ж, вона ще й родичка колишньої дружини екс-керівника ДБР Романа Труби. Нагадаю, цей Роман такий сумнозвісний очолював бюро із 17 по 19 роки. І ціла купа зашкварів щодо його справ відомі були суспільству не раз. Відео зі святкування весілля в інтернет вилила сама наречена, похизуватися, як все було красиво. Але згодом вона закрила доступ до своїх сторінок, то прокоментувати ви вже, на жаль, друзі, не зможете цю пишноту. Втім, згодом батько нареченого, а це Василь Ільницький, зателефонував у редакцію видання «Львівмедіа» і просив не публікувати розслідування, мовляв, він допомагає багато армії. Тому це весілля весіллям, а допомога є. Ну і дехто з вас може обуритись, ну слухайте, у людей є гроші, допомагають армії, весілля, у декого раз в житті стається. Ну що тут такого? Не завідуйте, та? Мовляв, хай святкують. Але є одне але, дуже важливе в цьому кейсі. Перше, виникає багато питань щодо походження коштів. 2 мільйони доларів в ДБР не заробиш просто так, за офіційною зарплатні. І друге, доцільність і моральний аспект цього під час війни. Зараз чимало людей одружується, чимало військових одружується, чимало заможних людей одружується. Але ось таке демонструвати світу, пишне весілля на мільйони доларів, коли країна потерпає від корупції і війни,
Ну, це треба не мати совісті загалом. Вітаю молодят із їхнім весіллям і хочу, аби клепка, якщо її нема, можливо, спрацювала після цього заходу. І ви прокоментували, яким чином ви заробили ці гроші. Хотілося б почути це із перших вуст. Друзі, напишіть в коментарях, чи ви вважаєте, що доцільним влаштування таких пишних весіль, якщо люди мають гроші під час війни. Мені б цікаво було почитати вашу думку. Ну і підпишіться на наш канал. Я Ніна Соколова, тут можна поставити дзвіночок, так само можна підписатися на наші ресурси, де ви допомагаєте нам створювати наші ефіри, Patreon, Банка, все це в описі до цього відео. Ми ставимо сердечки і дякуємо вам за довіру і постійну підтримку. Друзі, це термінове відео, ми його записали буквально щойно, зібравши всю інформацію, 2:30 росіяни підірвали Каховську ГЕС. Підпишіться на канал Яніна Соколова, на свіжі відео і новини щодня. Починаємо. Отже, друзі, сьогодні зранку близько 2:30 російські окупанти підірвали греблю Каховського водосховища. Вона повністю зруйнована і не підлягає відновленню. Є загроза затоплення до 80 населених пунктів. Станом на зараз повністю або частково затоплені понад 10 населених пунктів, повідомили в Херсонській області, близько 16 тисяч людей – на правобережжі Херсонщини нині у критичному стані. Триває евакуація. Критичного рівня вода досягне через 5 годин після моменту підриву. Тобто, якщо ви наше відео дивитесь ввечері, то це означає, що нині ситуація критична. Головне управління розвідки Міністерства оборони підрив назвало очевидним терактом. ГУР раніше попереджав про замінування станції. За даними української розвідки, окупанти провели основні роботи із замінування греблі ще у квітні. І за останні кілька днів було заміновано шлюзи та опори. Втім, підірвати всю цю конструкцію, за словами очільника ГУР Кирила Буданова, вкрай важко. Щоб зруйнувати такого рівня конструкцію, ну, потрібні десятки тонн вибухівки правильно розташовані. Її не можна просто там КАМАЗ поставити на дамбі, це нічого не дасть. Російська пропаганда традиційно спробувала звалити всю провину, ясно, що на українців, і почала розганяти фейки у себе про те, що Каховська ГЕС буцімто була зруйнована Україною ударом з РСЗВ «Ольха». Нам нефіг робити, ми пішли бомбанули Каховську ГЕС, щоб в Криму не було води. Ох, потвори. Щоб ви розуміли, ця інформація, вона розтікається по всіх пропагандистських каналах. Там вже про це повідомили НТВ, РТ на Рускам. Відповідно, це все ще й транслюється на західні країни і на Європу, де розповідають, що це ми самі собі підірвали. Пропагандист Соловйов і ще й ряд кремлівських медіаресурсів. Всі говорять, що це зробили українці. Ну, яка логіка? Ну, росіяни, логіка, ви ж розумієте, це важко. Это прямая дорога Каховской ГЭС, буквально 1,5-2 километра. Отсюда даже можно разглядеть крышу главного зала. К сожалению, ближе подойти нет никакой возможности. Наши военные оцепили периметр. Противник сейчас ведет обстрел из минометов как по береговой линии, так и по дороге. Але, друзі, один із окупантів все-таки проговорився. Військовий на прізвище Гузенко, що служить у Херсонській області, записав відеозвернення, де визнав, що це російська армія підірвала греблю Каховської ГЕС і закликав підривати інші греблі на Дніпрі. А і да, якщо все пройде, як говориться, по плану, як в пісні «Гражданської оборони», то на Дніпрі є ще інші ГЕС, з якими, я думаю, стоїть розібратися. Друзі, навіщо це взагалі росіянам? Російські окупаційні війська підірвали Каховську ГЕС, щоб тиснути на сили оборони в Україні в цілому. Але, зрозумівши, що вони накоїли, почали самі евакуюватися. Про це повідомила керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк.
Так, дійсно, вони настільки втомилися чекати, з якого ж напрямку він відбудеться, що будь-яка активність сил оборони, зокрема і посилення контрбатарейної роботи, призвели до того, що в них не витримали нерви, і вони намагаються збільшити площу водної поверхні, щоб українські сили оборони не вдалися до форсування. Ну а тепер, друзі, про наслідки. Цей злочин Росії призведе до страшних екологічних, економічних і техногенних наслідків. А саме руйнування ГЕС вважається зброєю масового знищення і воєнним злочином, які прирівнюються до підриву атомної бомби чи атомної електростанції. Перш за все, підрив Каховської ГЕС може призвести до катастрофи на Запорізькій атомній електростанції, бо може припинитися подача охолоджувальної води на АЕС, яка потребує охолодження навіть для зупинених реакторів. Але станом на зараз ситуація контрольована. Я записала розмову із колишнім міністром екології та природних ресурсів. Остап Семарак розповів, що буде із АЕС і в цілому, що буде із екологічною ситуацією в Україні, не тільки на півдні, але й в країні в цілому. Повірте мені, наслідки, на жаль, сумні. Послухайте розмову з Остапом. Це дійсно катастрофа? Ти так само шокований? І чим це може далі вже загрожувати не тільки екологію, але і життя країни? Треба розуміти, що Дніпро давно вже не є річкою. Це є каскад водосховищ. І Каховська ГЕС – це була остання дамба, яка входила в цю мережу Дніпровського каскаду. І її зривання, її ліквідація суттєво міняє взагалі архітектуру, якщо можна вжити таке слово, самого каскаду водосховищ. Чим це загрожує? Звичайно, це проблема для затоплених територій і поки вода буде сходити, я не знаю, це скільки часу, це тижні будуть, чи це більше місяця, відбудеться заболочення, ну, затопиться і живе, і рослинний світ, і взагалі нижче по Дніпру, по течії від Каховського водосховища є декілька національних парків. Я підозрюю, що те, що не добила війна, там доб'є оцей потоп. Але не треба думати, що це є основна чи єдина проблема, яка станеться. Найбільше мене турбує, як це вплине на людей, які живуть навколо, тобто вище від Каховського водосховища і нижче. Ми повинні розуміти, що вище Каховського водосховища Дніпро перетвориться на очевидно вузеньку маловодну річку, яка буде мати дуже маленький дебет води в цій частині. І це означає, що маленькі і великі міста, зокрема Бердянськ, залишаться просто без води. Тому що з цього водосховища декілька населених пунктів, зокрема велике місто, доволі велике місто Бердянськ, яке сьогодні є в окупації, запитувалося водою. Цієї можливості у них скоро не стане. Що означає залишити таке велике місто без води, можна тільки спрогнозувати. Звичайно, і Кримський, і Північний канали стануть сухими, і, звичайно, не буде води і в Криму, але давайте не будемо сьогодні це коментувати, тільки приймемо як факт. Те, що все сільське господарство Дніпропетровщини, Запоріжжя, Херсонщини, яке є вище, залежало від Каховського водосховища і зрошувальні системи брали воду саме звідти, цього зараз не буде. А що третя, що важлива річ, це катастрофа побільше, на жаль, може відбутися побільше, ніж Чорнобильська. Я не хочу лякати нікого, але ми повинні це усвідомлювати. Чим це загрожує станом на сьогодні? Система охолодження атомної електростанції, зокрема Запорізької атомної електростанції, залежить від Дніпровської води. Ця система побудована таким чином, що є ставок охолодження, який знаходиться вище рівня Дніпровської води, і туди закачується вода з Дніпра, зокрема з водосховища. І вже зі ставка відбувається ставка охолодження, відбувається процес охолодження реакторів. Це
зникання води в водосховищі немає прямої загрози, що не буде відбуватися охолодження у цю секунду, у цей момент. Але це означає, що поповнення балансу в ставку охолодження буде під серйозною проблемою. І оскільки ми вже сьогодні сказали, що вище Каховського водосховища ми отримаємо, очевидно, маловодну річку, яка поповнюється маленькими притоками, система наповнення ставка охолодження буде точно порушена, і вона не зможе функціонувати так, як вона запланована, запроєктована. Дякую тобі, Остапе. Друзі, ми і надалі будемо повідомляти вам всі свіжі новини у зв'язку з цією катастрофою, і не тільки. Слідкуйте за телеграм-каналом Соколова, підпишіться, якщо ще не підписані. Ну, а ми коли готували цей матеріал до ефіру, нам згадалося ось це відео, друзі. Підрив Дніпровської ГЕС, роковини страшного злочину комуністів 18 серпня 1941 року. Так називається це відео. Це означає, що нічого не міняється. Терористичний режим із комуністичною складовою, де люди, природа, наслідки не мають жодного значення. Головне – влада і я на горі, я їх зділав. Це все ідеологія Російської Федерації, на жаль, для нас нині сумна, але всі вони будуть затоплені і знищені. І будуть далі розвивати вже відновлений нами чорнозем в кращих масштабах своїми тілами. Друзі, ну і вже відомо, хто підірвав Каховську ГЕС. Підірвав її перший батальйон 205-ї мотострілецької бригади з міста Будьоновськ Ставропольського краю. Це інформація від АТЕШ. Нагадаю, що АТЕШ – це військовий партизанський рух на тимчасово окупованих територіях України, а також на території Росії, створений українцями та кримсько-татарами. Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним Силам України! Я дякую, що ви підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз, поставивши пальчиком дзвіночок для того, щоб сповіщення щодо наших нових відео з'являлися у ваших гаджетах. Дякую вам за довіру. Сьогодні говоримо про звірський, про кричущий, про несамовито розпалюючий мене особисто всередині випадок, який вчергове стався внаслідок агресивних, геноцидальних дій Збройних сил Російської Федерації. У вівторок ввечері 11 квітня російські окупанти поширили в соціальних мережах відео. На цьому відео страта українського військовополоненого. Ролик виклали в соціальних мережах одного із російських пропагандистських каналів. Не раджу вам дивитися це відео, якщо ви чутлива людина, бо кадри можуть шокувати вас. На оприлюднених кадрах видно, як ще живому полоненому росіяни відрізають голову. Відрізану голову росіяни демонструють на камеру і підкріплюють це словами, що, мовляв, чи не відправити цю голову командиру полоненого. Обличчя окупанта, який, власне, вчинив страту, на відео закрите маскою, тому ідентифікувати його наразі неможливо. На записі видно, як присутній на місці вбивства російський військовий демонструє на камеру бронежилет страченого українського полоненого. Блогер Володимир Золкін, який, як ви знаєте, має інтерв'ю із полоненими, регулярно російськими полоненими, стверджує, що цей ролик не є новим. Він був знятий ще минулого року, але в мережу викладений саме зараз. У Службі безпеки України розпочали досудове розслідування, власне, цього воєнного злочину за статтею «Порушення законів і звичаїв війни». Очільник СБУ, а це зараз Василь Малюк, сказав, що обіцяє знайти російських нелюдів, які вчинили це вбивство. Де б вони не були і ким би вони не були. На появу цього відео зреагував і президент. Він заявив, що це відео повинен бачити весь світ. На ньому Російська Федерація є такою, якою вона є насправді. І законна відповідальність для російських катів настане абсолютно за все. В тому числі за всі злочини, які суперечать правилам, звичаям війни, які суперечать взагалі людям, за все це вони обов'язково понесуть покарання. Що це за істоти? Для них немає людей. Син, брат, чоловік, чиясь дитина.
це відео Росії, яка намагається зробити саме це новою нормою. Таку звичку знищувати життя. Це не випадковість, це не епізод. Так було раніше, так було в Бучі, тисячі разів. Кожен повинен реагувати. Кожен лідер. Не чекати, що це забудеться, що пройде час. Ми нічого не збираємося забувати. І прощувати вбивця. Законна відповідальність буде за все. Потрібен програш терору. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав Організацію Об'єднаних Націй вигнати звідти Російську Федерацію після відео зі стратою полоненого. Далі цитата Дмитра. У мережі поширюється жахливе відео, як російські війська обезголовлюють українського військовополоненого. Це абсурд, що Росія, яка гірша за ІДІЛ, головує в Раді безпеки ООН. Російські терористи повинні бути вигнані з України та з Організації Об'єднаних Націй. Після появи цього жахливого відео американське видання CNN знайшло ще одне відео із відсіканням голови українським військовим. Журналісти не опублікували сам ролик, але припустили, що одне з відео було відзняте 8 квітня. І зняте воно було найманцями ЧВК «Вагнер». Що на цьому відео, друзі? CNN стверджує, що на цьому відео обезголовлені тіла двох українських солдатів, що лежать на землі поруч зі знищеною військовою машиною. У загиблих солдатів, схоже, також відрубані руки. Друзі, ну для вас всіх це шок, безумовно, але це не перше відео, нагадаю вам, яке з'явилося в мережі, де російські військові знущаються над українськими полоненими і зухвало їх вбивають. У березні стало відомо, що російські загарбники розстріляли беззбройного українського військовополоненого після його слів «Слава Україні». У липні минулого року з'явилося відео, жахливе відео, на якому російський солдат катує українського військовополоненого, каструє його канцелярським ножем. Чому окупанти викладають ці відео в мережу? Я спробую пояснити. Волонтери-розвідники з групи «Інформнапалм» зробили заяву, вважають, що такі матеріали з'являються в інтернеті тоді, коли хтось зі співучасників злочину, наприклад, дезертує, тобто втікає або зраджує своїй присязі. Або відео знайшли в телефоні вже ліквідованого командира і вирішили його розмістити. І таких відео багато. Якщо вони потрапляють в мережу, то, скоріше за все, винуватці злочинів на цьому відео мертві. Водночас аналітики зазначають, що після початку повномасштабного вторгнення серед російських угруповань значно збільшилася практика вбивств з катуваннями. Очевидно, саме командування російської армії дає прямі дозволи на відрізання голів та інших частин тіла, адже в такий спосіб отримує компромат, який мінімізує шанси на те, що військовий може втекти. Важливо розуміти, що росіяни почали займатися катуванням не після початку повномасштабного вторгнення, тобто не після 24 лютого. Вони цим займалися ще з 2014 року. Вимушені переселенці, наприклад, з Луганська або Донецька, розповідали, що практики з відрізанням голів є для окупантів чимось звичним. Окрім того, вони стверджували, що катують у такий спосіб вороги не тільки військових, але й цивільних. Крім того, відомі випадки не тільки фізичних, але й морально-психологічних тортур над військовополоненими, які і зараз, поки я записую це відео, цілком можливо вчиняються над тими з українців, хто перебуває в полоні або хто перебуває на окупованих територіях. Я нагадаю, що 700 полонених, зокрема війська Азов, досі перебуває у лапах бойовиків, і я закликаю в чергове тиснути на владу і тиснути на наших ворогів, аби скоріше військові повернулися додому. Ну і всі злочини, які зараз вчиняє і буде вчиняти російська армія, мають бути засуджені категорично. Мені дуже сумно, що Європа і весь Західний світ в цілому, попри підтримку цілковиту України, на даний момент не робить радикальних дій щодо цих катів. На мою думку, мають бути радикальні дії, максимальна підтримка зброєю і вигнання їх зі всіх організацій, зі всіх,
Який може бути діалог з терористами? Хтось їх колись ці діалоги вів? Я зараз про західний світ. Ні. Тоді чому ми ведемо діалог з росіянами? Чому вони в ООН? Вони мають геть звідти піти. Нахуй до своєї Москви. І там сидіти і квасуватися. І відрізати голови одне одному. В стадії пияцтва, в стадії наркоманії і тих злиднів, в яких вони живуть. Мені здається, що це буде справедливо. Друзі, дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Свіжі відео щодня. Ми дякуємо вам за довіру. Слава Україні і слава Збройним силам України. Тримаємо спокій і наближаємо країну до перемоги. Кожен на своєму місці.